50 Петровкин. Наблюдать. 70 Петровкин. Снимай сбиття. Хвост. Відкриття вогню з гепарда. Є. Збиття, є збиття. Житомирщина. Протиповітряна оборона важливих критичних об'єктів інфраструктури. Тут виконує завдання розрахунок зенітно-артилерійської установки «Гепард». Хлопці нещодавно повернулися з навчання і вже за останні два нальоти було збито 5 шахедів. Жоден з них, який прилітав у зоні відповідальності цього розрахунку, не мав успіху. Ми і надалі продовжуємо роботу щодо підсилення ефективності системи протиповітряної оборони, щоб і критичні об'єкти України, і цивільне населення були у безпеці. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!